З вами інформативна, актуальна та неупереджена програма «Підсумки тижня». Ми раді поділитися з глядачами новинами України та Дніпропетровської області, які мали місце у середині спекотного серпня. Сьогодні у випуску проміжний огляд вступної кампанії 2021. Той випадок, коли вираз «служити і захищати» – не просто слова, а справжній вчинок. Нагородження поліцейського, що допоміг матусі з дитиною. Що таке незалежність, на думку дніпрян, та багато іншого. Кабінет міністрів України під час чергового засідання схвалив два важливі рішення, які стосуються медичної системи. А саме, про створення біокластеру та центрів неонатального скринінгу. У 2021 році на ці потреби передбачили загалом 400 мільйонів гривень. Кабінет міністрів на засіданні затвердив декілька важливих рішень щодо трансформації медичної системи. По-перше, в країні планують створити біокластер – біологічна безпека та розвиток біотехнологічних технологій. Він дозволить почати виготовляти тест-системи для діагностики інфекційних захворювань, а також вакцини. Кластер дозволить об'єднати державні та приватні ресурси, аби максимально реалізувати освітній, науковий та технічний потенціал, який у нас є в країні. Кінцева наша мета – це розробка власних вакцин. До цього маємо почати виготовляти тест-системи та вакцини з відкритою технологією виробництва. Бюджет проекту зі створення біокластеру на 2021 рік складає 100 мільйонів гривень. Також уряд прийняв рішення про створення в Україні центрів неонатального скринінгу. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль відзначив, що у таких центрах будуть проводити дослідження, які дозволяють вчасно виявити у новонароджених спадкові або вроджені хвороби. Ми говоримо про більш ніж 20 різних орфанних захворювань, які можуть бути діагностовані у надсучасних медичних центрах. У 2021 році на створення центрів неонатального скринінгу з бюджету буде виділено 300 мільйонів гривень. Окрім того, уряд затвердив перелік адміністративних послуг органів місцевої влади та органів місцевого самоврядування, які є обов'язковими для надання у ЦНАПах. Він складається з понад 400 позицій у різних сферах і сформований на основі інформації, що міститься у реєстрі. Українці зможуть отримати більше послуг у ЦНАПах. Уряд ухвалив розпорядження, що дозволить збільшити обов'язковий перелік сервісів утричі. Цього це більше 400 послуг та сервісів в різних сферах життєдіяльності. Тобто ми продовжуємо спрощувати такі державні і публічні сервіси, мінімізовувати вплив і роль чиновників, бюрократів у спілкуванні людини з державою. ЦНАПи в містах-мільйонниках з урахуванням послуг органів місцевого самоврядування надаватимуть до 598 послуг, у райцентрах – 548, у територіальних громадах – 383. До користування відвідувачів територіальних підрозділів та віддалених робочих місць – 282 послуги. Для відвідувачів ЦНАПів стануть доступними послуги з 13 сфер життя. Більше за усе у сфері соціального захисту, а саме 101 адміністративна послуга. Далі слідують діяльність бізнесу, громадських формувань, земля та екологія, будівництво і нерухомість, а також послуги у транспортній галузі. Якщо раніше громадянам доводилося отримувати послуги в різних місцях, райдержадміністраціях, територіальних підрозділах міністерств, обласних держадміністраціях, то тепер всі ці послуги можна отримати у ЦНАПах. Легкоатлетка Ярослава Магучих – володарка бронзової олімпійської медалі. Таку високу нагороду гордість Дніпра виборола у стрибках у висоту у Токіо. Ярославою пишається рідний Дніпропетровський край та вся Україна. Найтепліше вітання і від телеканалу ОТВ. Пряма мова спортсменки просто зараз до вашої уваги. Дуже щаслива, тому що я знаю, що мрія кожного спортсмена – це потрапити на Олімпіаду і вже потім стояти на п'єдесталі. І в мене така подвійна мрія здійснилася. Ця медаль, до котрої я йшла 4 роки, тому це був такий наполеглива праця. Тренер – це моя друга мама, вона мені допомагає у всьому, і це моя подруга. І, звичайно, у секторі вона мене підбадьорює, налаштовує, тому що коли вже така, блін, не можу. Так, давай, зібралася, ти можеш, ти стрибнеш, я в тебе вірю. І все, я йду на розбіг і стрибаю. Основний етап вступної кампанії в країні завершився. Більше всього заяв вступники подали на правові, управлінські, гуманітарні та IT-спеціальності. Попередні підсумки підбив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет.
Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет повідомив, що вступна кампанія 2021, незважаючи на діючий адаптивний карантин, пройшла у звичні терміни та в спокійному режимі. За його словами, цьому сприяла не тільки організація закладами вищої освіти процесу вступу на високому рівні, а й те, що цьогоріч суттєво розширені можливості для подання заяв у електронному вигляді. Така практика чудово зарекомендувала себе і минулого року та сприяла остаточному зникненню або суттєвому скороченню черг у приймальних комісіях, що стимулює дотримання адаптивного карантину і умов соціальної дистанції. А отже, зменшено рівень небезпеки як для вступників, так і для працівників закладів вищої освіти. Так, за результатами подання електронних заяв на вступ до закладів вищої освіти для здобуття освітнього ступеня бакалавр та магістр на основі повної загальної середньої освіти було зареєстровано понад 1 мільйон електронних заяв, а паперові заяви становили всього 1% від загалу для цієї категорії вступників. Під час цьогорічної вступної кампанії через систему ЄДБО електронні заяви подавали майже 164 тисячі вступників. Більше всього заяв подано на правові, управлінські, гуманітарні та IT-спеціальності. У рейтинг за кількістю поданих заяв ввійшла також педагогічна спеціальність за кодом 014 «Середня освіта». Наразі вступна кампанія ще триває, і заклади вищої освіти можуть оголошувати додатковий набір та проводити зарахування на контракт до 30 листопада 2021 року. Також міністр повідомив, що Міносвіти готує зміни до типових правил прийому до закладів професійної професійно-технічної освіти на 2022 рік. Міністерство освіти і науки дивиться наперед, і що до вступної кампанії 2022 року міністерство готує зміни до типових правил прийому до закладів професійної професійно-технічної освіти в Україні. У змінах будуть передбачені ситуації, коли особи відмовляються від паспортів у формі ID-картки, а ще враховані умови для вступу з тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу. Визначено можливості подачі заяви документів не тільки особисто, а й поштою. Проте про основні зміни Міністерство освіти і науки повідомить на своєму сайті. У Дніпрі за мить від трагедії опинилася матір з немовлям. Жінка з візочком впала у канаву, та на поміч поспішив правоохоронець, який прибував неподалік. Героя-рятівника, який не залишився осторонь біди, нагородили. Миттєво зреагував та не залишив у біді. У Дніпрі, переходячи дорогу, молода матуся намагалася перетягнути через бордюр візок, втратила рівновагу та разом з малечою впала в канаву. Побачивши жінку, правоохоронець Олександр Богдан, не гаючи часу, поспішив надати допомогу матері з немовлям. Пересуваючись по вулиці Вітчизняній, приїхавши перехрестя, я помітив, як дитячий візок упав у канаву. В той час переді мною була ще автівка. Разом з цим водієм ми припаркувалися праворуч, вискочили та підбігли до канави, де побачили в канаві жінку, яка тримала майже на витягнуті руки дитячий візок. Спустилися та почали доставати дитячий візок з дитиною, потім жінку. В цей час підбігли ще декілька людей та почали допомагати витягувати візочок з канави. Згадуючи ту страшну мить, жінка каже, якби ніхто не побачив, то сама вона навряд чи б вибралася. Та й врятувало, що дитина була пристебнута в візочку. Я благодарна всім ребятам, які допомогли вибратися, які побачили, які неравнодушні. Тому що благодаря їм, звісно, я не знаю, як я би довго тримала руками, тому що коляска тяжела, дитина тяжелий. Правоохоронці закликають всіх мешканців міста допомагати один одному та не залишатися осторонь. За героїчний вчинок начальник головного управління Андрій Кульбач вручив Олександру Богдану, працівнику Національної поліції, подяку, подарунок та побажав успіхів у житті. Криворізький конкурс «Громадський бюджет» набирає все більшої актуальності, адже це дієвий інструмент для реалізації ідей, які підуть на користь місту. У наступному сюжеті ми розповімо про прийом заявок, виділений кошторис та строки подачі ініціатив. В Кривому Розі триває прийом заявок на участь у конкурсі «Громадський бюджет 2022». Його кошторис складає 30 мільйонів гривень. Мета конкурсу – відшукати інструменти вирішення та успішної реалізації ідей. Інструментарій активні мешканці Кривого Рогу розбирали на тренінгу з написання проєктних заявок. Руслан Краплич – знаний в Україні тренер з проєктного менеджменту. Тільки в Кривому Розі він вже 5 років тісно співпрацює із містянами, які мають твердий намір долучитися до конкурсу соціальних ініціатив «Громадський
громадський бюджет. Цьогоріч на тренінгах, де конкурсанти мають поставити будь-які питання, загалом побуває більше 100 осіб. Стати частиною змін може кожен. Та перш ніж заявити про свою ідею, необхідно врахувати нюанси, які можуть завадити реалізації проекту, рекомендує Руслан Краплич. Проблему треба розглядати ширше. Не тільки як дах, там, який протікає. Треба подивитися на те, що, яка складність є для людей. Важливо розібратися, в чому полягає причина проблеми, в чому корінь. Бо усуваючи причину, проект усуне, виконання проекту усуне і саму проблему, і не допустить наслідків. Координатором проведення конкурсу ініціатив «Криворіжців. Громадський бюджет» є міське управління економіки. Це ті люди, які спільно з громадою формують положення конкурсу, або ж, інакше кажучи, правила гри. Проведення тренінгів та консультацій для бажаючих – теж їх заслуга. І з кожним роком кількість учасників громадського бюджету помітно збільшується, адже серед городян зростає суспільний інтерес змінювати місто на краще. У нас з'явилися нові групи проєктів. Зокрема, у нас з'явилася група проєктів, які називаються «Благоустрій районів», «Безпека громадян», культурно-інноваційні проєкти. Освітні, соціальні, молодіжні – ці проєкти залишилися в незмінному вигляді. Як в проєкті правильно описати його мету, актуальність та доцільність? Як поетапно, без втрат, пройти всі етапи конкурсу та зрештою долучитися до пулу проєктів-переможців? Про всі ці нагальні питання та існуючі підводні камені щороку розповідають на подібних тренінгах. І таким чином, зокрема, відбувається популяризація громадського бюджету серед містян. Криворіг вступає в активну гарячу фазу реалізації проєктів громадського бюджету, підготовки до проєктів, розуміння того, яким чином авторам правильно подавати свої проєкти на громадський бюджет. Вдруге, в цьому році відбувається такий відповідно семінар-тренінг для тих авторів, хто бажає навчитися правильно писати заявки. І бачимо, що запитуваність у авторів проєкту щодо того, як правильно писати проєкт, яким чином подавати проєкт, яким чином формувати бюджет проєкту, вона дуже висока. Важлива інформація. Цьогоріч зміниться формат подачі заявок та формат голосування. Тепер тільки в електронному варіанті. Оформити заявку для участі в конкурсі «Громадський бюджет 2022» можна до 5 вересня. 30 років тому Україна здобула незалежність. З цього святкового приводу журналісти телеканалу ОТВ вчергове вирушили на вулиці міста, аби зібрати думки дніпрян. З чим вони асоціюють саме слово «незалежність»? 24 серпня вся країна святкуватиме День незалежності України. Тому ми вирішили дізнатися у містян, з чим вони асоціюють слово «незалежність». Для мене незалежність – це синьо-жовтий прапор. И еще мирное небо над головой. И желательно меньше пропущенных от мамы в 11 ночи. Самое главное, что ни от кого ничего не зависим. Сами себе решаем, право выбора, свобода выбора. Вот независимость – это главное. Независимость значит для меня лично свободу. То есть то, что ты свободен в своих мыслях, передвижениях там, и во всем таком. Никто тебя не ограничивает. Но если говорить о независимости Украины, то я воспринимаю это как такой фактор, когда не давят внешние какие-то силы на нашу страну. Вот, то есть экономически мы независимы, там тоже никто на нас не нападает, там все такое. Когда буквально ни от чего не зависишь, никто тебя не отягощает, сам можешь принимать решения, точнее должен принимать, это и свобода, и ответственность в то же время. Независимость по большей части – это когда человек сам по себе, он знает то, что… Допустим, у него есть свое личное пространство, он может сам им управлять, и кто-то другой не в силе ему помешать. Независимость – это быть личностью, не зависеть от общества. Я считаю, что независимость – это возможность самому принимать какие-то решения, решая собственные проблемы так, чтобы какие-то сторонние факторы не влияли на тебя. Независимость мнения, независимость выбора, независимость слова, действия. Что это такое? Когда ты от чего-то не зависишь. То есть тоже у меня ассоциация просто со свободой, слово независимость. А так все. У музеї українського живопису у Дніпрі усі бажаючі можуть безкоштовно помилуватися виставкою, яка приурочена до ювілею держави. Твори майже 50 художників з Дніпропетровщини об'єднує одне –
Щира любов до нашої величної країни. Незвичайний мистецький подарунок для мешканців області. В музеї українського живопису відкрили виставку «30 років незалежності України». Подивитися на унікальні експозиції можуть усі бажаючі до 16 жовтня. У Дніпрі в музеї українського живопису відкрили виставку «30 років незалежності України». Вона приурочена до ювілею держави та об'єднує роботи близько 50 художників з різних куточків Дніпропетровщини. Це ті художники, які були дотичні до такого явища, як мистецький андеграунд. Тобто це ті майстри, які виборювали незалежність у мистецькій сфері. Відтак ми сьогодні можемо казати про них, що вони дали вільне незалежне мистецтво вільній країні. Не дивлячись на те, що експозиції багатозначні за темами та виконані в різних жанрах – живопис, петриківський розпис, графіка, пейзажі, скульптура та інше – в кожній із робіт спостерігається оспівування України. Я пишу дуже такі масштабні картини з історії українства, з битви, баталістика представлена, або зустрічі, мирні перемовини, тобто… Ну, такий різний широкий спектр з українського життя. Разом з сином завітала на відкриття виставки і місцева жителька Юлія. Жінка каже, цікаво подивитися, як художники за допомогою фарб можуть висловити свої почуття. Поділився своїми враженнями і семирічний Серафим. Мені більше всього подобається виставка із-за картин всяких, яких там, де є всякі саблі, типу такого. І що мені подобаються картини там, де всякі є цвіт хороший, цвіт. Насолодитися справжніми витворами мистецтва можуть усі бажаючі. Вхід вільний. І ще одна хороша нота цього випуску – репортаж нашої Олени Хорошилової про романтичну прем'єру від Дніпропетровського академічного театру опери та балету. Мова про балет «Лісова пісня». Пориньте у світ прекрасного разом із нами. Балет «Лісова пісня» Михайла Скоруського, написаний за драмою феєрію Лесі Українки, став візитівкою українського хореографічного мистецтва. Казковість сюжету, сповненого глибокими філософськими узагальненнями, нікого не залишає байдужим. Дніпропетровський академічний театр опери та балету представив свою версію цього музичного спектаклю. Моя постановка, ми не основувались ні на чию постановку, це абсолютно наша нова версія. Ми приобщили це і к 150-літтю Лісі Українки, і к Дню Незалежності України, і к новому сезону, і щоб порадувати всіх і вся. Тяга людини до ідеального не вщухає і в наші прагматичні часи. Тому кінець земного існування романтичного героя сприймається в балеті не як трагедія, а як вихід у світ, де мрія стає реальністю. Ну, я якби взагалі дровосек, як я розумію. Я дрова робив и увидел лужайку, а там мавка, красивая такая, из леса. Ну, околдовала на меня. В балеті «Мавка» є все, за що поціновувачі люблять цей вид мистецтва. Романтичний сюжет, талановита музика, інтонація народних пісень, соковиті фольклорні елементи в хореографії, костюмах та декораціях. Це справжня танцювальна поема. Музыка действительно замечательная, очень трагическая, где-то лирическая, где-то смешная, веселая, задорная. Музыка действительно замечательная, она балетная, что самое главное, потому что есть композиторы, которые пишут музыку, но балет под нее тяжело ставить. История кохання Лукаша, простого сельского хлопця, серцем мрійника, и мавки, фантастичної лісової дівчини, яка уособлює красу життя і природи, перегукується з традиційними сюжетами балетної класики «Сильфіда», «Жизель». В Киев мы будем ехать показывать этот спектакль. Цей блок права ми присвятили трудовим книжкам. Хто має подавати необхідні відомості у електронному вигляді? Корисного перегляду! Чекаємо на наступну зустріч з вами. Бережіть себе! З 30-ю річницею Незалежності, Україно! Міцній та процвітай! Трудові книжки. Хто подає відомості в електронному виді? З 10 червня 2021 року стартував перехід на електронний облік трудової діяльності. Триватиме він 5 років. Протягом цього часу роботодавці або ж самі працівники надаватимуть Пенсійному фонду електронні копії сторінок трудових книжок та документів про стаж. Подавати відомості з трудової книжки та інші документи про стаж можуть роботодавець працівника або працівник самостійно, маючи власний кваліфікований електронний підпис.
Якщо роботодавець юрособи зберігає у себе трудові книжки працівників, то відомості до пенсійного фонду передає роботодавець. Адже віддати трудову книжку працівникові, який прийнятий на роботу до 10 червня 2021 року, роботодавець юрособа може тільки при звільненні або ж після того, як буде передано електронні копії сторінок трудової книжки пенсійному фонду, а останній їх обробить та прийме. Працівники юросіб, які прийняті на роботу після 10 червня 2021 року, а також всі ті, що працюють у ФОП, зберігають трудові книжки у себе та мають змогу передати необхідну інформацію до пенсійного фонду самостійно. Також не буде зайвим ознайомитись з порядком підтвердження наявного трудового стажу для призначення пенсій за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній. Цей документ підкаже, якими документами слід підтверджувати періоди, що входять до стажу.